Шановні пані і панове, які всі нас слухають, отже ж моя думка. Згадайте, 30 років тому, коли ми тут, в Галичині, починали скидати пам'ятники Леніну, перейменовувати вулиці, але таке не говоріть, що так то прийшло. В всякому випадку на сході України піднімали крик. Чіпають дорогого Леніна. Сварять нас з дружнім російським народом, з нашим старшим братом, і таке, і так далі, і таке інше. А чому, що винен Пушкін? Чому вулицю Пушкіна перейменували на вулицю Тараса Шевченка? А що ми проти миру, чи що, що вулицю миру назвали вулицею Бандери? І таке, і багато дечого інше. Але нічого, пройшли роки. Видно, українцям на сході, то мене не дивує. Згадайте, як їх виховувала радянська влада, як їм вбивали з пеленок одне і це саме. Ту пропаганду. І мало того, а ще Голодомор, який просто людей залякав, і люди на генетичному рівні боялися сказати щось інше, перечити. І вбили людям. І тому всі вірили в це. І тільки було потрібно, щоб той старший брат, наш опікун, почав у нас стріляти, і люди почали прозрівати. І прозріли. І почався лінінопад, великий лінінопад на цілій Україні. Тисячі пам'ятників злетіли. І не тільки пам'ятники. І почали перейменовувати вулиці, почали перейменовувати селища і міста. І правильно зробили. І це неминуче. Ми, українці, наша Україна відривається, знаєте, відрізує ту поповину, яка нас пов'язувала з Москвою. І ще багато де в чому пов'язує. І тому так там лютують в Москві. Так, бо вони розуміють, що ми все далі і далі відходимо, все далі і далі віддаляємося. Вони цього не можуть нам простити, що ми починаємо прозрівати. І слава Богу, і так буде. І тепер хочу вам сказати щодо тих перейменувань. Тобто в Тернополі перейменували стадіон на стадіон імені Романа Шухевича. У Львові запропонували, обласна рада запропонувала перейменувати стадіон Арена Львів, дати йому ім'я Бандера. І це нормально. І це ще далі ми відходимо від Москви і від Варшави, до речі. Все далі і далі. І то їх лютує. Ви знаєте, ви прочитайте то, що звернулися поляки до нас за мостя. Що там написано? Що Шухевич винен в геноциді польського народу на Волині і Східній Малопольщі. Вдумайтеся, Східня Малопольща, це ж польська назва Галичини. Малопольща Всходня. І вони ще досі того не забули. Для них це ще є, ми є тут, у Львові, ми є Малопольська Всходня. І вони так мають нахабність до нас, пробачте, таке нахабність так звертатися. Тому є, тим більше це є оправдано та, що це звернення до президента і до прем'єра, щоб стадіону Арена Львів дали назву імені Степана Бандери. Так, ми маємо вирішувати, кому при пам'яті, кого ми схиляємо наші голови. Я знаю, їм і Хмельницький не подобається, їм і декому Мазепа і Дорошенко не подобається. Але знаєте, як писав один класик, хай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робити. І так і повинно, ми так і повинні поступати. А не звертати на то, що там десь хтось сказав, що хтось чимсь не задоволений. Так, ми маємо вирішувати тут, в нас, на рідній землі, кому ми будемо ставити пам'ятники, чим іменем будемо називати вулиці і стадіон. Ми, врешті-решт, господарі на своїй землі.